без людей всі блогери ніхто. Так, звісно, а ми без людей взагалі ніхто. Без людей ви не зробите, як ви кажете, весілля, без людей не буде ні веселе, ні сумне, без людей взагалі нічого не буде. А ви особисто, що ви варті без людей? Без ваших сусідів, без ваших на роботі, так воно йде, світ йде такий, що... Ми один одного повинні підтримувати, але люди не всі підтримують так, комусь подобаюся, комусь не подобаюся, комусь ви подобаєтеся, комусь ви не подобаєтеся на роботі, як у вас є колектив. Ви впевнені, що ви всім подобаєтеся? Ні, і ви не можете подобатися. Тому це правильно, без людей блогери ніхто, тому що кожен блогер – це є індивідуальність, і є люди, які його люблять, поважають. От сьогодні у мене 1500 на ефірі. Це люди, які більшість мене поважають, підтримують і завжди зі мною. Тому ось і так. Тому не треба, я кажу, нікому нічого звинувачувати. Ви звикли до міста, сумуєте за селом. Ой, дійсно, сумую. Ось два дні так ревіла, як то кажуть, як корова. Я вам ще не встигла показати квартиру, де ми проживаємо. Я вам обов'язково вже приїду звідси, покажу. Знаєте, мені ще, якби я була... Одно те, що я боялася, так воно і сталося. Я дуже боялася квартири. А особливо великих поверхів, тому що після ковіду у мене проблеми є з серцем, і підніматися це завжди для мене велика задишка. І ось так прийшлося йти на 7-й поверх у квартиру. Але нічого, я надіюся, що зимувати ми будемо в будинку, там будуть усиленими темпами ремонти, там мали гараж прийти. Робити бруківку скоро будуть класи, тому у хаті будемо закінчувати. Ну, правда, треба те, що все меблювати, знову тюлі, штори, миска, ложка. Тут квартиру ми купили таке, саме дешеве, саме таке, щоб було просто новеньке і для діток. А до хати вже, звісно, будемо купляти якісні, що меблі якісні, що посуд і так далі. Да, за селом дуже сумую. Чесно вам кажу, так плакала, я навіть не думала, зараз згадую теж, навіть не думала, що так буде важко, чесно вам кажу, тому що там дуже багато пройшло мого дитинства, а наше з чоловіком життя з дітьми, 18 років нашого життя, тут дітки породились, народились, але хочу вам сказати, що вам буде зі мною ще май цікавіше, тому що про село я не закидаю, не забуваю, нічого там не продаю, як мене вже питають, чи я продаю городи, паї і хату, я не продаю нічого взагалі, а будемо розвивати село. Як саме, буде дуже цікаво, тому що в мене є свій проект, і чоловік підтримує його, і ми осінню почнемо, а навесні будемо активно там робити те, що я задумала, а ви будете до мене приїжджати туди в гості. Це я вам обіцяю. Та що село буду, знаєте, як кажуть, просувати село, робити його ще гарнішим і так далі. Так, ви молодець, слідкую за вами і від початку блогерства. Дякую. Привіт з Лондона. Привіт, дякую. Привіт, привіт, молодець. Куди переїхали? Переїхали в Чернівці. Квартира в оренді, дуже багато запитання за квартир. Чи я квартира, чи квартира в оренді, чому ми купляли меблі, чому саме всі нові меблі. Це я вже буду в Чернівцях, вам покажу, зроблю румтур, скільки кімнат, які кімнати, бо всі кажуть, що всі на купі в одній кімнаті живуть, ні. Хочу сказати, що не всі в одній кімнаті, всі мають свою кімнату і мають своє місце. Тому покажу румтур вам квартири, бо показала лише кухеньку, а покажу всю кімнату, кожну кімнатку діток. Ще треба купити нам дві тумбочки, нам комод і хлопцям, вже вам покажу, тому що не мебльована була. Живу в Чехії, пригласіть мене, приїду в гості. Обов'язково приглашу. Молодці, ви велика молодець, хай Бог вам допомагає. Дякую. Проект буде у вашому селі. Да, буде це мій задум, розвивати село, розвивати. Ви знаєте, що моє село, так, ну, його таке розположення, що на річці Дністер. І ми маємо там свою дачу, свій город, і ми будемо розвивати так далі. Тому буде дуже цікаво, у мене своє. Ви знаєте, що я люблю
дуже бджоли, дуже я люблю. Зараз поїду в село і вже спакую на зиму. І в мене завжди була мрія покласти апідомік. Апідомік, щоб до мене приїжджали, щоб ви приїжджали, просто лікувалися. От я кажу, після ковіду у мене проблеми з серцем, тому багато там мені пишуть, що жити. Жирна корова, так. Як я завжди кажу, дивіться кожен за собою і, знаєте, знаю, і, як то кажуть, до себе і від себе, але як здоров'я не дозволяє, то не дозволяє. У кожного є якісь свої. Не буду вам кожного дня нити, що які у мене проблеми з здоров'ям. Це таке. Так, орендована квартира чи ні? Як же вам цікаво? Розкажу вам трішечки пізніше, вже у місті буду. Оксана, ви були на дієті, були на марафоні чи купляли меню у нутриціолога? Дякую. Я була на інтервальному голодуванні і була на марафоні. Зараз знову планую зайти на марафончик. Оксана, ви супер, дякую. Ви тепер у місті. Я зараз у Києві, коло Київського моря. Ви подивіться, яка там красота. Лежаки лежає, водичка хлюпає. Ти вже все? Да, подивіться, яка красота прийшла. Подивіться, яка красота прийшла. Так, це де ви? Так, а Максим Кавчину навчається. Так. Оксана, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як називається село? Село називається Бернове, на березі Дністра. Все добре. Так, шахрайка не бреше. Уже, можливо, хватить вже скільки. Так. Пожалуйста, скажи, який сорт лука саджаєте? Я саджаю цибулю, вона називається Райдер. Цього року я вже не буду саджати, тому що ми вже переїхали в місто і зовсім вже друге справи. Як нога? Ноги дуже болять. Я так зараз зачепила там коло лежука мезуль, то взагалі. Колись... Так, доброго вечора. Доброго вечора. Ви купляли квартиру чи орендуєте? Про квартиру вам ще розкажу. Так, іду, бо вже треба йти, напевно, в номер. Привіт з Вижницького району. Привіт. Ви бачили у Львові сьогодні похорон. Бачила, вчора були. Бачила, все бачила. Так, йдемо вже у номер. Так, трішки зайшла до вас на ефір. Дякую, що ви зайшли. Буде час, ще зайдемо. Ось тут такі, бачите, територія велика, гарна така.